Сьогодні у програмі «Факт». Нова техніка для рятувальників. Хто зробив цінний подарунок? Небезпечні тролейбуси. Як почувається потерпілий, якого вдарило струмом? Народжується менше, ніж вмирає. Чому зменшується кількість населення міста? 20 грудня головне управління ДСНС в області отримало 5 одиниць спеціальної техніки. 4 пожежні автомобілі МАЗ поповнять пожежні частини в Чернігові, Бахмачі, Ічні та Новгород-Сіверському. Та ще один автомобіль залишиться у чернігівських рятувальників. Це подарований Міністерством юстиції вантажний автомобіль. Ми передаємо не лише транспортні засоби, я маю на увазі автомобілі, це можуть бути і літаки, це може бути якесь інше майно, яке не було реалізовано в рамках виконавчих проваджень, але яке ще може бути використано для цілої там армії або народного господарства. Дана техніка вже використовувалася раніше, автомобіль був конфіскований. Ця техніка скоплювалась на майданчиках, тоді по рішенню суду, якщо приймає рішення, щоб техніка приймала участь в перевезенні контрабанди, то вона конфіскується і передається на користь держави. І в даному випадку Міністерство юстиції визначає подальшу долю цієї техніки. Дякую за позицію Міністерства юстиції, що оскільки є рішення судів відповідне, і щоб техніка не пропадала, ми розуміємо, вона могла і знити десь на якийсь майданчик, а так вона буде слугувати на благо Чернігівщини. Оцінив такий подарунок і головний рятувальник області Роман Гордовий. Він вже знає, куди задіяти дане авто. Можуть бути випадки складних надзвичайних ситуацій, які потребують, будемо казати, тривалого часу щодо їх ліквідації. Наприклад, гасіння торфяників, що може зайняти там не одну, а дві, три, чотири доби. Для цього успішного гасіння і для того, щоб особовий склад в належних умовах працював під час ліквідації надзвичайної ситуації, цим автомобілем буде вивозитись пункт життєзабезпечення, що входить у себе, і палатки, в яких будуть, і харчування, і палатки, в яких будуть відпочивати, і палатки, в яких будуть прості, будемо казати, людські умови. Вся презентована техніка, окрім вантажного мерседеса, була придбана за рахунок коштів державного бюджету. Ключі та сертифікати урочисто вручили особовому складу губернатор Чернігівщини та міський голова. Після чого всі вийшли на подвір'я, аби оцінити техніку нового зразка. Відрізняється він від наших колишніх автомобілів, во-первых, тим, що повноприводний, колесо формула 4х4, а не 2х4, тобто всі 4 колеса ведучі. Також велика кількість, не велика, а більша ємність для води, ніж були у попередніх автомобілях. Більш потужний насос, який в 1,5 рази більше видає води, чим попередні автомобілі. Також додатково встановлена електростанція, яка може, і висувна мачта, яка може освітлювати місце події, тобто на ДТП або на місці проведення робіт. Владислав Атрушенко вирішив особисто оглянути, чим оснащений автомобіль. Тому зазирнув усередину. Каже, тут все на найвищому рівні. Найвища оцінка. Взагалі МАЗи у нас та техніка комунальна, яка куплена на Мінському автозаводі, вона зарекомендувала себе абсолютно співставною з іномарками там будь-якими. Тому я думаю, що все краще зразки. І, єдине, що тут можна пожалкувати, що Україна не випускає МАЗу. Своєї аналогічної техніки. Та транспорт – це не єдине, що потрібно рятувальникам, а тому область та місто об'єдналося і закупили необхідне оснащення. Існує в нашому управлінні група підводного розмінування, тобто підводні сапери, якщо по-простому підводні сапери. От для них ми отримали майно. Найбільш важливе і коштовне – це ехолот, який встроєним GPS-ом, який показує рельєф дна, маршрут, відмічає точки, в пам'ять можна ввести, показує глибину, підводні об'єкти, якщо є вони на дні, тобто показують. Також дуже коштовні, дорогі і необхідні речі – це декомпресіометр, тобто міні-наручний комп'ютер, який показує час захисної дії ПТГ, акваланга, на якій глибині, який час можна працювати, коли проходити декомпресію, коли вспливати. Окрім цього, вдалося придбати новенький спецодяг для водолазів. 2 човни, рятувальні жилети, мотузки, рятувальні круги та інше.
Під час екстреної селекторної наради з приводу українських доріг голова Чернігівської ОДА Валерій Куліч доповів, що автошляхами області повністю забезпечено рух автотранспорту. Окрім того, губернатор акцентував увагу на зношеності парку прибиральної техніки, адже це не дозволяє оперативно долати наслідки негоди. У свою чергу прем'єр-міністр України пообіцяв, що наступного року Кабінет міністрів виділить гроші на оновлення техніки, потрібної для утримання доріг. Чернігівщина посіла друге місце в Україні за показником зовнішньоекономічної співпраці та інвестиційним розвитком. Згідно з даними моніторингу Міністерства регіонального розвитку та ЖКГ, обсяг прямих іноземних інвестицій за друге півріччя зріс на 3/4 порівняно з першим. При цьому середній показник по Україні склав менше 6%. На одного жителя області припадає приблизно $417 прямих іноземних інвестицій. 19-річного хлопця вдарило струмом, коли він заходив у тролейбус. У вівторок зранку на зупинці Технологічний університет курсант Академії державної пенітенціарної служби заходив у тролейбус. Хлопець у складі добового наряду прямував з навчального корпусу на полігон для несення служби. Проте туди він так і не дістався. Натомість потрапив у лікарню. 19 грудня, під час посадки в тролейбус, він, ступивши на підніжку тролейбуса, був вдарений, отримав ураження струмом, після чого відкинуло на сніг. Декілька хвилин він посидів, потім йому викликали швидку допомогу, і вже о 8:35 він був доставлений до нашої лікарні. Зі слів хлопця, він нічого не відчув. Хлопця одразу обстежили у реанімаційному відділенні Чернігівської міської лікарні номер 3. Під пильним наглядом лікарів він перебував у реанімації впродовж доби. При надходженні стан середньої важкості, хворий свідомості, скаржили лише на слабкість. Ми госпіталізували відділення, тому що ураження електричним струмом, тим вони не прогнозовані, що можуть визвати фібриляцію серця. Лікарі кажуть, стан хлопця наразі стабільний та задовільний. Його перевели у терапевтичне відділення. Особливих скарг він не пред'являє, потребує динамічного нагляду, чим ми зараз і займаємось. Контролюємо його стан, електрокардіограми. Якщо буде так, як на даний час, то будемо, думаю, планувати на завтра виписку. З журналістами хлопець спілкуватися відмовився. Не хотів навіть, щоб про інцидент знали у навчальному закладі, а також батьки. Батьки повідомлені, зв'язок з батьками тримаємося. Мама прийняла рішення для себе не виїжджати за місцем дислокації академії. Тобто мама також на зв'язку з сином і в курсі всіх, так мовити, обставин. У Чернігівському тролейбусному управлінні нарікають, в таку погоду, коли на дорогах утворюється снігова каша, найбільш уразливі тролейбуси ЗІУ через свій вік та технічні особливості. У них все високовольтне обладнання знаходиться під підлогою. Вони найбільш страждають, коли ось така сира погода, снігосольова каша, тролейбуси зачерпує у двигун і з'являється струм витоку. Перед виходом на лінію весь транспорт обов'язково перевіряється на струмовитік. А в таку погоду цьому приділяється особлива увага. Тролейбус номер 421, в якому стався прикрий інцидент, також марки ЗІУ. Йому щонайменше 25 років. Тролейбус виїхав абсолютно справно, 2 години пропрацював. Цілком можливо, що була ситуація, що він десь заїхав у воду, у глибоку калюжу, черпнув у цього снігу, з'явився короткочасний струмовитік на кузов, що ось його відчув саме тільки ось оцей один пасажир. Тому що скарг від інших не надходило. За словами Микити Вікторова, водій тролейбусу діяв згідно з інструкцією. А саме вимкнув двигун, зняв струмоприймачі, а вже потім відкрив двері і, переконавшись у безпеці, випустив усіх пасажирів. Після цього рогатика відбуксирували у депо. Кілька разів перевірили на струмовитік. Тролейбус був абсолютно справний. Наразі він виїхав на лінію і далі перевозить пасажирів. Під час екстреної селекторної наради з приводу українських доріг голова Чернігівської ОДА Валерій Куліч доповів, що автошляхами області повністю забезпечено рух автотранспорту. Окрім того, губернатор акцентував увагу на зношеності парку прибиральної техніки, адже це не дозволяє оперативно долати наслідки негоди. У свою чергу прем'єр-міністр України пообіцяв, що наступного року Кабінет міністрів виділить гроші на оновлення техніки, потрібної для утримання доріг.
На Святого Миколая в обласному пологовому будинку народилося 9 малят – 5 хлопчиків та 4 дівчинки. Вперше стали мамами 8 жінок, вдруге – тільки одна. 7 породіль проживають у Чернігові. За міською програмою підтримки народжуваності за перші пологи молоді мами можуть отримати 5 тисяч гривень, за другі – 10, за треті і наступні – по 20 тисяч гривень. Дивіться далі у програмі. На Красній площі засяяла головна ялинка міста, а відкриття ковзанки довелося відкласти. Святий Миколай у центрі «Відкритий світ». Що він подарував особливим діткам? Новорічні ярмарки у розпалі. Скільки коштує святкове вбрання для ялинки? У Чернігові відкрилася головна новорічна ялинка. У сквері імені Богдана Хмельницького біля П'ятницької церкви всіх охочих відчути святкову атмосферу зустрічав, як і годиться, 19 грудня святий Миколай. Любі, ласка Божа, ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа, мов чудова квітка, рожа хай росте і розцвітає. Публіка в захопленні, радіють всі, особливо дітлахи, адже вони чи не найбільше чекають наближення новорічних свят. Новий рік! Новим роком вас вітаю, щастя, радощів бажаю! Під звуки музики чернігівці разом з представниками влади рушили на Красну площу. І ось традиційні слова, після яких мають запалитися вогні зеленої красуні. Всім мешканцям та гостям сіверської столиці Чернігова, нехай цей віфлеємський вогонь як символ миру і добра засяє святковими вогниками на нашій красуні ялинці вашої області Сідружба! Ця мить була досить відповідальна, каже начальник управління культури міської ради Олександр Шевчук, оскільки погодні умови були не найкращі. Не все сталося, як гадалося. Так відкриття ковзанки довелося відкласти. Зима, вона така, знаєте, цікава. Сьогодні тепло, а завтра хуртовина. І тому оці погодні умови нам трішечки збили графік. І, наприклад, каток, у нас 3 дні назад була майже готовий лід. Але коли було плюс 8, уявляєте собі, і туман, і випаровуються, а потім пішла хуртовина і сніг, то природно, що ми хотіли б, щоб для містян каток був це прекрасне якесь видовище таке, дзеркало. І тому ми вирішили сьогодні його не відкривати, хоча він готовий, скажімо так, по факту. Та вже 22 грудня ковзанку обіцяють відкрити. Зрештою, кажуть, проблем не було. Цього року все виглядає по-новому. З'явилися чарівні фотозони, які, до речі, облюбували дітлахи. Яскрава ілюмінація прикрашає будиночки, де працюють ресторатори. Та головне, сцена стала комфортною для виступів артистів. Тепер вона закрита і всередині працюють обігрівачі. Підготовкою задоволений мер міста Владислава Трошенко. Хоча, зізнається, відчуття свята поки немає. Відверто скажу, ще нема новорічного настрою, тому що його портить і відчуває трошки снігопади і кінець року. Але зрештою розуміння того, що це невідворотне, і переконання себе в тому, що треба вже налаштуватися на новорічний лад, на лад новорічних свят, воно якби є. Губернатор Чернігівщини також каже, що настрій поки робочий, але дітлахи нагадують, що треба подумати про прихід нового року. До речі, Валерій Куліч прийшов на відкриття ялинки не один, а з донечкою Софійкою. Вона попросилась, як каже, тато, я хочу з тобою, то я її взяв, тому що ми і так дуже рідко разом буваємо, то використав можливість побути разом. Софія вже чекає подарунків. Я чекаю кукольний домик. Кукольний домик? Так. А що в ньому має бути? А в ньому має бути мебель. А листа Діду Морозу ти вже написала? Так. Мешканці міста також очікують приємних сюрпризів від рідних та здійснення всіх бажань. Атмосфера, яка панувала на площі, кажуть, надихає. Настроєння хороше, навіть собачки Бакса теж. Кожен рік працювала, але в цьому році вирішила зустрічати з сім'єю, тому зібереться у нас вся сім'я, буде велика ёлка до потолка, тобто все буде добре. Ти змерзла? Ти змерзла? Змерз. Боже мій. А це він, так? Це він. Він змерз. Боже, як він труситься. Ховайте, ховайте. Шубка трошки спасає. Нарешті сніг, живі ялинки, яскраві фотозони,
буде, обіцяють, дуже класну концертну програму. Ну, тобто, ми вже готові, ми вже святкуємо Новий рік. До речі, в цьому році будемо зустрічати Новий рік на площі. Запрошую всіх, приходьте, буде цікаво, я обіцяю. Яскраві моменти відкриття новорічної ялинки Чернігова та казкового містечка побачите незабаром у репортажі «З коліс». Подолавши негоду, Святий Миколай завітав і до центру «Відкритий світ», де навчаються діти з розладами мовлення. Маленькі вихованці закладу отримали цукерки, а сам центр – високотехнологічне поповнення. Проєктор, ноутбук і смарт-дошку. Встановлять їх найближчим часом. Не для кого не секрет, що наші діти сучасні і надзвичайно активні. І тому вже потребують якихось цікавих і новітніх форм роботи і методів навчання, скажімо так, і розвитку. Тому смарт-комплекс – це той засіб, який дозволить нам розширити можливості розвитку дітей, навчання їх. Від кого ж, як не від нас, дорослих, залежить казка діток? Все в наших руках. І казку робимо ми, і я закликаю всіх небайдужих людей приєднуватися, дарувати діткам тепло, увагу. Центр активно готується зустрічати Новий рік. Вже прикрашена ялинка, розвішані сніжинки та дощик. Заняття для дітей в атмосфері свята проходять набагато веселіше, кажуть педагоги. Зразу, починаючи з початкових класів, ми намагаємося профорієнтовувати цих діток. Ми намагаємося їх вчити любити природу. У нас є предмет квіткарства. Ми намагаємося їх вчити робити щось таке гарне з природних матеріалів. У нас є сучасна столярна майстерня. Ми вже з сином Дімою приїжджаємо втретє, тобто третій курс. Нам дуже тут подобається, ми бачимо результати, центр дуже добре підготовлений, гарні спеціалісти. Центр «Відкритий світ» – єдиний в Чернігові заклад, де навчаються діти з порушеннями мовлення. Педагоги використовують арт-терапію, лікувальну фізкультуру та індивідуальні корекційні заняття. Жоден Новий рік не минає без пухнастої красуні ялинки. Але щоб створити святковий настрій та одягнути її у святкове вбрання, потрібні новорічні прикраси. На сьогоднішній день полиці магазинів та на ринку переповнені різноманітним товаром. Ціни доступні – від 3 гривень та більше, залежно від розміру кульки та її дизайну. Ціни, звісно, виросли, тому що зараз все дорогое. Ну, в принципі, беруть понемножку. Самі дешеві ігрушки, такі маленькі, от по 2, по 4 гривні. Самі дорогі, от тут, самі красиві, великі, там по 30, вже по 35. Дощик беруть хорошо, тому що дощик не дорогий. Самий дешевий дощик, от такий тоненький, 3 гривні. Тут 3 метри, в принципі, його вистачає. Аби додати ялинці сяйво, потрібно придбати світлодіодну гірлянду. Ціни на неї також коливаються від 60 гривень до 200, залежно від метража, ліхтариків та якості виробу. Наразі Чернігів частіше за все обирають кульки двох кольорів, якими і прикрашають всю ялинку. Кажуть, що так сучасно. В основному от ці от красиві, мігаючі. От ці мені подобаються дуже. От собачки, вибираємо собачок. Красиві дуже ігрушки в цьому році. В тому році не такі були яркі. Много шаров красивих. Ще не купували, але збираємося. Кульки, гірлянда нам потрібна, дощик на прикраси по дому. Щоб прикрасити новорічне дерево, потрібно мати чималі кошти. Але ті, у кого іграшки залишились з минулого року, зможуть добре зекономити. Не забувайте, за новорічною прикметою, щоб таланило весь рік, потрібно повісити на ялинку хоча б одну нову іграшку. Її не обов'язково купувати, можна зробити власноруч. 20 грудня у Чернігові головне управління ДСНС в області отримало 5 одиниць спеціальної техніки, 4 пожежні автомобілі МАЗ, які поповнять пожежні частини в Чернігові та області. Ми передаємо не лише транспортні засоби, я маю на увазі автомобілі, це можуть бути і літаки, це може бути якесь інше майно, яке не було реалізовано в рамках виконавчих проваджень, але яке ще може бути використано для цілої там армії або народного господарства. У вівторок 19-річного хлопця вдарило струмом, коли він заходив у тролейбус. Швидка доправила його у лікарню. Наразі стан хлопця стабільний і задовільний. Під час посадки в тролейбус він, ступивши на підніжку тролейбуса, був вдарений, отримав ураження струмом, після чого відкинуло на сніг. У Чернігові народжується менше людей, ніж вмирає. Враховуючи складну медико-демографічну ситуацію, за ініціативи міського голови
у вересні прийнято програму підтримки народжуваності у місті Чернігові на 2017-2022 роки. Наразі майже 300 родин отримали матеріальну допомогу. Скоротилась і кількість випадків передчасного переривання вагітності. До 21 вересня у нас цей приблизно було, не приблизно було 97, то зараз 70 цей показник складає, тобто майже на чвертку менше. Подолавши негоду, Святий Миколай завітав і до центру «Відкритий світ», в якому навчаються діти з розладами мовлення. Маленькі вихованці закладу отримали цукерки, а сам центр – високотехнологічне обладнання. Смарт-комплекс – це той засіб, який дозволить нам розширити можливості розвитку дітей, навчання їх.